Йдіть домой, я сказав. Ні, хлопці, ну це теж хуйня. У магазин не розрішають завезти хліба, а от ето сидить по всьому селу. То як воно на парашуті тут упало? Нахуй ми будуємо ці фортифікаційні споруди? Зачим ми ставимо блокпости? Так а ну скажи мені, я в этой тошковці, мені вже стидно, що нельзя окна сюди поставити. То пи***лі денег нет. Деньги є, де окна на тошковці? Очередна від Януковича партія, тот звідти херню говорить, а вона звідси. І ми маємо це все слухати. Ваша партія регіонів вже затрапила всіх, і ви хочете нас теж. Кравчук дуже добре сказав, що плили-плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили-плили, а вони на березі всрались.